Мої вітання глядачам телеканалу Рада, в ефірі програма «Позиція». За підтримки Європарламенту в Україні здійснюється парламентська реформа. Напрацьована карта реформ. Загалом ця карта реформ передбачає 52 пункти. Підписана історична угода між секретаріатом Верховної Ради і Європарламентом. Отож, гість нашої студії – керівник Місії Європарламенту з реформування Верховної Ради України Пет Кокс. І саме у нього ми поцікавимося, як він оцінює ту реформу, яка проходить сьогодні в парламенті. Я вітаю вас в нашій студії. Пане Кокс, ви останнім часом частий гость в Україні. З яким завданням ви приїхали цього разу? Mr. Cox, you've been a frequent guest in Ukraine for the last period. What is the assignment for this time? The assignment on this occasion was accompanied by Mr. Andrei Plenković, who is in charge of relations between European Parliament and Verkhovna Rada, to make a follow-up visit to discuss with all of the political actors here in the Verkhovna Rada how we will implement the plan. Зараз моїм завданням разом з керівником робочої групи по втіленню і реалізації плану реформування парламенту України Андреєм Пленковичем було приїхати сюди з тим, щоб оцінити, в якому стані знаходиться зараз робота на початковому періоді і запланувати наші дії на послідуючий період. Ну, на жаль, початок реформи українського парламенту співпав з періодом політичної нестабільності. Яким чином, от ви вважаєте, це могло взагалом позначитись або вже позначилось на процесі реформування? Unfortunately, the period of reforming the European Parliament has coincided with the time of political instability. In your view, in which way, how could this period of political instability affect, in positive or negative way, the beginning of the reform process? Well, we happen to be here by happy coincidence on the day when Verkhovna Rada voted for Mr. Groisman as Prime Minister and when Mr. Andrei Parubi took over as Speaker. Нам пощастило, і, можливо, це був щасливий збіг обставин, що ми приїхали якраз в той день, коли голову парламенту, пана Гройсмана, було обрано прем'єр-міністром, а пана Парубія було обрано спікером. I think the positive aspect of these changes is that many members of the Parliament who now become members of the government, including the Prime Minister, have a deep personal appreciation of the need for reform and of the type of reform because they helped to work out what the reform should be. Я думаю, що позитивним моментом тієї реформи, що передбачається, є, що і сам новий прем'єр-міністр, і багато депутатів з тих, що стали зараз працювати в уряді, вони дуже віддані і добре розуміють, що таке реформування парламенту і що таке реформування взагалі. I think there is a second advantage that we happened to arrive on the day when people started to think what should happen after the crisis, and the first thing they should think about is reform. І також позитивним моментом є те, що люди почали думати після завершення кризи, що буде наступним. І я думаю, що якраз і наш приїзд допоможе йому думати, що після кризи має бути реформа. У вас відбулися зустрічі, зокрема, на рівні новопризначеного керівника українського парламенту. Чи визначили ви план подальших дій саме в процесі в системі реформування українського парламенту? So you've had a number of meetings, in particular with the new speaker of the parliament. Have you identified the ways to move forward in terms of reforming the parliament? The answer to do with the headlines is yes. Те, що стосується головних напрямків роботи, то це так. We are working on the development or evolution of a common action plan that can be agreed in terms of objectives, deadlines and timelines over the coming period. Зараз ми опрацюємо робочий план, в якому визначені відповідальні та визначені дати виконання по кожному напрямку запланованої роботи. We are deeply encouraged that in the first remarks of the new Prime Minister and of the new Speaker in Verkhovna Rada yesterday, that they both publicly committed themselves to follow the reform. І ми також дуже нас надихає той факт, що у перших виступах і новий прем'єр-міністр, і новий голова Верховної Ради підтвердили свою глибоку відданість процесу реформ. And finally, I would add that we've had meetings also today with all of the faction leaders.
and it has been good to resume with them our conversations of Brussels and to talk about the spirit of Brussels, which was a consensus for reform, which still exists. Таке ж важливо, хочу наголосити, що сьогодні відбулася зустріч з керівниками політичних фракцій, депутатських груп. І ми таким чином продовжили ту бесіду, яка у нас розпочалася в Брюсселі під час Тижня України. І у нас ще раз було підтверджено той дух консенсусу різних політичних сил у Верховній Раді щодо реалізації реформування Верховної Ради. Загалом, навіть попри ту політичну нестабільність і, напевно, про той процес політичної структуризації, який сьогодні проходить в Україні, це абсолютно не розділяє сьогодні депутатів, які присутні у Верховній Раді. Загалом, як сприймається ця реформа, проведення цієї реформи, і чи не потрібно буде вносити певні корективи? Як ви відчули в ході зустрічі з народними депутатами, з фракціями, які сьогодні присутні в Верховній Раді? In spite of this political restructuring which is going on now in Ukraine, has it affected in any way the attitude of various political parties towards the process of reform? What was your feeling when you talked to these people again? Or how are they going to go about the reform? Do we need to make any adjustments in terms of completing this reform? I think it's a very good question because this is the question people want to know the answer to. Це дуже добре питання, тому що люди якраз на це хочуть почути відповідь. And my answer is that we are now working together on the resolution which was passed by Верховна Рада to establish a representative working group which will represent each faction in the Parliament so that we maintain the objective of common ownership of this common reform project for the improvement of this institution and its service to Ukraine. І зараз моя відповідь така, що зараз ми разом з Верховною Радою працюємо над тим, щоб створити робочу групу з питань реалізації реформи Верховної Ради, рішення про яку було затверджено постановою Верховної Ради, з тим, щоб ця робоча група представляла всі політичні сили, і щоб вона була символом того, що ця програма реформ є одночасно інтелектуальним продуктом і європейської сторони, і самої Верховної Ради. Шлях реформування, загалом, якщо аналізувати національних парламентів, пройшли і інші країни Східної Європи. Чи можна сказати, що в Україні це буде якось по-особливому відбуватися, тобто про особливості здійснення парламентської реформи у нас? So the process of reforming has been completed in many other countries of Eastern Europe, for example. Can you tell us maybe what is your view? Is it going to be any particular way that the reform is going to unfold here in the Parliament of Ukraine, differently from other countries? I think there are several things that I would particularly remark to you. Тут можна зазначити декілька аспектів в цьому питанні. The first thing is that this reform conversation was based on a memorandum of understanding between two institutions, Верховна Рада and European Parliament. По-перше, тут можна зазначити, що сам дискурс чи початок розмови про реформу почався, коли був підписаний меморандум по співпраці між двома інституціями – Верховна Рада України та Європейським парламентом. The second unique feature is that in the course of more than 100 meetings which I attended, we listened to a parliament that spoke to us with great honesty about its self-evaluation of its own challenges. І другою специфічною чертою чи рисою нашої роботи було те, що під час зустрічі, а їх було біля 100, які я провів з різними представниками парламенту Верховної Ради, ми почули дуже чесну і глибоку оцінку тих проблем, які має Верховна Рада. The third element, we had this Ukraine week in Brussels, which has no precedent in the history of the European Parliament in its relations with any other parliament in the world. Третя особливість нашої роботи була та, що у нас був тиждень України в Європейському парламенті. І це безпрецедентний захід, який ми ніколи з жодним парламентом іншої країни в
в історії Європарламенту не проводили. And I would say to you fourthly and finally that we have in the work that has been produced from this exercise agreed an administrative agreement between the administration of the European Parliament and the administration of Верховної Ради, and this is the first time in the history of the European Parliament that such a thing has been done. So Ukraine is a special case, different to the others. І четверте, і останнє, нам вдалося підписати адміністративну угоду між секретаріатом Європейського парламенту і апаратом Верховної Ради. Тобто у нас є співпраця на адміністративному рівні, і це також, ця угода це безпрецедентно, безпрецедентна в історії Європарламенту. Тому хочу підкреслити, що відносини Європарламенту та Верховної Ради це дуже особлива частина нашої міжнародної співпраці. Ну, пройшло трохи більше місяця з моменту підписання угоди між Верховною Радою, між апаратом Верховної Ради і Європарламентом. От як ви аналізуєте, що уже зроблено на цей момент? Slightly over 1 month has passed since the signing of the administrative agreement. What is, in your view, what has been completed? Well, as you remarked in your earlier question, you've had a very busy time in Ukrainian politics to do with other matters. Як ви вже казали, у цей час в Україні був дуже завантажений з політичної точки зору час. However, behind the scenes, administration to administration, we've been working on a very ambitious action plan. Але у той же час, так би мовити, за кулісами всіх цих подій, на адміністративному рівні секретаріати працювали між собою, розробляючи детальний робочий план виконання цієї угоди. And this time we have spoken with the new Prime Minister, with the new Speaker, and with the faction leaders about fine-tuning the action plan and adopting it as a common plan for the coming weeks and months. І зараз під час нашої зустрічі з головою Верховної Ради, з новим прем'єр-міністром, з керівниками політичних фракцій та груп, ми обговорили питання доопрацювання і доведення до кінця цього робочого плану з тим, щоб після цього розпочинати над ним роботу. Ну, принаймні, з самого початку, коли угода підписувалася, передбачалося, що ще цього року, до кінця цього року, має бути створений комітет, який контролюватиме дотримання організаційних моментів і бюджет парламенту. Чи можна дізнатися, яким чином він буде відрізнятися від регламентного комітету? Це буде щось інше? So, at least, as far as we understand, within this year, it was planned that an organizing committee that would oversee the observance of the rules of the Parliament and would also oversee the budgetary matters going to be established. Is it going to happen? And if it does, in which ways is this new structure going to be different from the Rules of Procedure Committee of the Parliament? Well, there is no doubt that some of the reforms will or may necessitate a change in the rules of procedure. Немає сумніву в тому, що деякі з цих реформ, які задумані, потребують внесення змін до регламенту. The choice and the sequence of these reforms will, of course, have to be decided politically by Верховна Рада. This is your country, this is your parliament, and this is the mandate of your deputies. І, звичайно, глибина та порядок внесення цих змін буде вирішувати самим парламентом. Це ваша країна, це ваш парламент, і він має сам прийняти рішення з цих питань. But I am convinced from the conversations of yesterday and today, both with the administration and with the political leaders, that a good deal of the preparatory work on reforming rules of procedure is already in hand, and that many ideas are emerging as to what the details can be and what the sequence should be. В чому я переконаний, і що я виніс з мого спілкування із керівництвом Верховної Ради, і спілкування на адміністративному рівні, що зараз йде багато роботи з цього питання, і зміни будуть внесені,
але яким чином вони будуть внесені і коли, це вже буде вирішуватись тут на місці. Ну і ще одна така новація мала б з'явитися цього року, принаймні поки є такі попередні домовленості, щодо оптимізації роботи парламенту, зокрема, що в парламенті мають відбуватися лише парламентсько-комітетські тижні. Тобто ми прибираємо комітетські тижні окремої роботи в комітетах і оптимізуємо їх все протягом одного тижня. Чи в ході зустрічі з депутатськими групами і фракціями ви побачили готовність саме за такою схемою оптимізувати свою роботу? Another innovation to improve the proceedings in the Верховна Рада was to merge the committee weeks and the plenary session weeks. And it was planned that these weeks are going to be merged and is going to be implemented this year. Now, during your meetings, during these past 2 days, have you discussed this matter and have you seen the readiness of the members of parliament to proceed along this way? It is not for me to speak for Verkhovna Rada, but I genuinely believe that this reform to which you have referred is likely to be one of the early reforms and one of the visible changes. Можливо, я не маю говорити від імені Верховної Ради, але мені здається, що ця реформа, про яку ви зараз сказали, це можна зробити дуже швидко, і цю реформу можна також зробити таким чином, що вона буде показана суспільству. Якщо говорити про прозорість, відкритість роботи парламенту, то тут багато говорили про технічне забезпечення щодо електронного документообігу і загалом відкритості роботи всіх структурних підрозділів парламенту. Що на сьогодні в організаційному порядку уже підготовлено? Як ви оцінюєте роботу в цьому напрямку? Now, if we talk about the openness and transparency of the parliament, so it brings us to the issue of the e-parliament also, and also the ensuring the openness of administrative structures. What has been done, as far as you know, until today in this respect? I think the main work today, or up to today on this question, has been for the European Parliament to arrange for some of the expert staff from the administration who deal with the question of technology and e-parliament to make a very detailed visit to the European Parliament to look at systems and methods and to talk there with professionals who do similar work in a different environment. And our purpose here is to ensure that the professional development of staff gives them the necessary skills and capacity to bring this Parliament up to the best standards of the 21st century. Те, що зроблено з боку Європейського парламенту, це було забезпечення спілкування відповідних професіоналів, які задіяні у цих специфічних галузях, спеціалістів з високих технологій і інформаційно-комунікаційних технологій. Були вже відвідані Європейським парламентом, там, де було спілкування відповідних фахівців. І нашою метою є, щоб за підсумками цієї роботи у Верховній Раді можна було забезпечити функціонування технологій 21-го століття. Щодо якості законотворчості українського парламенту, які напрямки планується реформувати саме в цій сфері? Now, concerning the quality of legislative work, what are the special features that are going to be realized in this field? Well, we have made a large number of recommendations. One of the pieces that we focused on was to get the quality of legislation correct in what we called end-to-end, where it started in Cabinet of Ministers or Parliament and where it finishes in a vote. And I think because of the new administration, we will have a special insider ability between government and Parliament to work early and substantially on getting the flow of legislation greatly improved. З цього питання ми зробили досить велику кількість рекомендацій. Одна з найбільш важливих рекомендацій – це з метою забезпечення високоякісного законодавчого процесу, зробити цей процес, як ми кажемо, законодавчий процес від початку і до кінця. Тобто забезпечити розробку якісного законодавчого продукту в уряді і після цього його проходження відповідної процедури до парламенту. Зараз завдяки останнім політичним змінам у нас є
я б так сказав, інсайдерська можливість працювати ефективно забезпечити ефективну співпрацю між урядом та парламентом. Новий прем'єр-міністр Володимир Гройсман, зрештою, який і є ініціатором і активним пропагандистом парламентської реформи, уже заявив, що після парламентської реформи він готовий і провести якісні зміни і в роботі уряду. Чи готовий сьогодні ви супроводжувати і реформу Кабінету міністрів? The new Prime Minister, Mr. Groisman, has already said that following the reform of the Parliament, he's also ready to start the reform of the government. Are you ready to provide support to him in this effort? Well, of course, our mission was Parliament to Parliament, and nobody has asked us so far to do what you just asked, but our goodwill towards Ukraine has no limit. Звичайно, що наш мандат був працювати на рівні між парламентами. Поки що будь-якого офіційного звернення відносно того, що ви сказали, до нас не поступило. Але у нас величезна політична воля по відношенню до України. І, звичайно, ми готові співпрацювати з вами. У нас наша готовність співпрацювати не обмежена. Тобто хоча б на консультації можна розраховувати? At least we can count on your consultations. Well, again, I insist that we have to respect the integrity and the mandate of Ukrainians, but we are willing to assist if asked and to advise where it is useful. Я ще хочу раз сказати, звичайно, що ми маємо поважати оригінальний мандат нашої місії, але в той же час ми готові співпрацювати з будь-яких питань. І, напевне, останнє і досить важливе питання для українського парламенту – це питання дисципліни. Що в цьому напрямку уже які конкретні пропозиції підготовлені, і чи можна очікувати, що цього року з'являться парламентські пристави, і як до цього ставляться народні депутати? Чи порушували це питання в ході обговорення? No, the last but not the least question about the parliamentary discipline on the floor in the plenary hall. So, and can we now talk about the possibility of emerging on the floor in the parliament this year of parliamentary wardens or sergeants who would bring to order the members of parliament? What is the attitude of the Ukrainian members of parliament to this idea? And have you discussed this matter with them? Well, this idea was not invented by us. It happens in many parliaments, but everything in our report came from our conversations with deputies and staff of Верховної Ради. Ця ідея не народилася на пустому місці, і вона не обмежується тільки Україною, це є в багато парламентах світу. Але все, що у нас є, включно з цією ідеєю в нашому звіті, це продукт наших обговорень з членами парламенту. And we were asked to advise what systems do other parliaments use in order to address these questions of parliamentary conduct. And we gave the response which is the typical and classic parliamentary response in other parliaments. І ми тут вивчали, яким чином це питання вирішується в інших парламентах. І тут ми хотіли дати відповідь, щоб тут застосовували ті ж самі системи, які використовуються в інших парламентах. And our view is, not just on this question, but also on this question, that part of the reform, which is hard to achieve but necessary, is a change in behaviour and political culture within the institution and not just a change in the rule book. І наше відношення до цієї питання, і в принципі до всього комплексу питань було таке, що треба не тільки змінювати правила, не тільки переписувати статті у книгах, але змінити моделі поведінки і культури політичної поведінки. І на завершенні, які перші кроки уже намічені і коли можна буде побачити результати? And concluding, what are the first steps that have been identified and when can we see the first results? Have our committee agree our action plan and produce some visible and early results, but to continue on the path of reform non-stop. Наш комітет, який створений для реалізації нашого звіту, працює зараз над робочим планом
І коли цей робочий план ми допрацюємо, ми будемо постійно працювати над реалізацією тих положень, які там є. Дякую пану Коксу за його роботу, яку проводить вони в Україні. Разом дякую за візит до нашої студії. Thank you for the great work you're doing in Ukraine and for the visit to this studio. Також я дякую Олександру Фурману, який допомагав нам із перекладом. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був Пет Кокс, керівник Місії Європарламенту з реформування Верховної Ради України. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були з нами. До побачення.